Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до народних депутатів. Сьогодні у вас є унікальна можливість зробити рішення для відновлення класу фермерства в Україні. Нарешті, майже через 2 роки, сьогодні парламент може розглянути зміни до Конституції, до статті 41, де ми пропонуємо записати, вказати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Я хочу попередити українське суспільство. Ми уважно спостерігаємо за заявами новообраного президента і його команди. Вони вже задекларували, що в новому парламенті вони будуть приймати закон про продаж землі іноземцям під приводом залучення інвестицій. Насправді, це план один – забрати в українців землю, позбавити українських селян і українського народу можливості бути господарями на своїй рідній землі. Ці наміри Зеленського і його команди продати землю іноземцям протирічать Конституції України, яка вказує, що земля, надра належать, є правом власності українського народу. Сьогодні парламент матиме унікальний шанс забити осиновий кілок у плани глитаїв і транснаціональних корпорацій, роздерибанити українську землю і продати її іноземцям. Я прошу всіх народних депутатів, я знаю, що більшість з вас заточена на вибори. Ви думаєте тільки про власний депутатський мандат і про те, щоб сидіти в новому парламенті. Я прошу вас подумати хоч на хвилину про українських селян і про українських фермерів. Фермери сьогодні – це як куркулі в 30-х роках минулого століття. Сталін, коли хотів розкуркулити народ, вони влаштували голодовку. Сьогодні в нас є шанс відновити клас фермерів, клас господарів на українській землі. Щоб не скоробагатьки, не транснаціональні корпорації, не міжнародні валютні фонди за подачки принизливі хазяйнували на нашій землі, а щоб господарем на цій землі був український селянин. І щоб ця земля годувала українську націю на всі прийдешні покоління. Я прошу вас, нікуди не розходитися, зібратися із силами і прийняти в першому читанні зміни до Конституції, встановити основи аграрного устрою України є фермерське господарство. Не дати продати Зеленському і новому парламенту землю, щоб ця земля належала українцям, а не міжнародним глитаям. Я прошу голову парламенту, кожного депутата, який не проголосує за те, щоб віддати навічно землю фермерам, оприлюднити ці списки в «Голосі України». Я донесу до кожної сільської хати прізвище кожного депутата, який не віддасть землю селянам і фермерам. 30 секунд, будь ласка. Ідете на вибори, ви зберегли стару корумповану мажоритарку. Я попереджаю кожного мажоритарника. Дійду до кожної сільської хати, і той, хто не проголосує, не віддасть українцям їхню землю, не збереже цю землю для українських селян, ваше обличчя буде вісіти на кожній хаті, щоб люди знали, що ви не маєте права бути в цьому парламенті, тому що ви забираєте в них землю і віддаєте цю землю міжнародним глитаям. Українська земля повинна належати.